Це одна із українських електростанцій. Це те, що залишилося від удару ворожої ракети. Все знищено. Уявіть собі, що він важить 60 тонн і його підкинуло, він злетів з рейсів. Тобто потужність була неймовірна. Це було такий, скажімо, тупий, голосний звук, раптовий. І зразу пропали в нас власні потреби, тобто пропало все живе електростанції. Ворожа крилата ракета поцілила у трансформатор, який від електростанції передавав електрику до помешкань. Всі електродвигуни, які тут качали масло, маслоохолодники порозліталися з того боку, як бачите, там взагалі нічого нема, де прилетіло. Місцями залізний каркас трансформатора наскрізь прошитий осколками. Від удару ворожої ракети частини обладнання трансформатора відкинуло на десятки метрів. Також пошкоджено вагони потяга, яким раніше сюди доставляли вугілля. Під час вибуху на ТЕС знаходилось більше 10 працівників. Свого робочого місця покинути під час повітряної тривоги вони не мають права. Серед них Іван, машиніст блоку. Оскільки електростанція зараз це мішень для ворога, ми не можемо показувати облич працівників. Ми мусимо залишатися на даному робочому місці, так якби у нас на даний блок автоматика працює, спрацьовує все файно, чітко, але це є і мусить бути людський фактор, контролювати дані параметри. Це є небезпека життя. Свого життя. І це є страшно. Переживають і вдома, і син дзвонить, і дружина дзвонять. Пожежу на ТЕС гасили більше 3 годин, а наслідки ракетного удару працівники ліквідовують досі. Зараз замінюють двері у приміщенні станції, які постікло осколками. Трансформатор електростанції знищений вщент. Відремонтувати його не можна. У нас є величезний дефіцит виробітку генерації електроенергії. Передача в нас також ускладнена через те, що у нас є багато резервних ліній і робочих ліній є знищено. Трансформаторів багато є неробочих після ударів ракетних масових ударів РФ. В нас відбувається нестаток в певних регіонах електроенергії. Через суттєвий дефіцит генеруючих потужностей державна компанія «Укренерго» доводить до регіонів ліміти. Тож «Обленерго» застосовують графіки погодинних відключень світла. Без світла вдома також усі працівники теплоелектростанції, запевняє директор підприємства. Кажуть, що у вас світло не вимикають вдома, правда? Ні, це фейк. Світло відключається відповідно до графіку. Щоб забезпечити стабільність роботи енергосистеми, вціліле обладнання на ТЕС працює на повну потужність. Небезпечно є тим, що ресурс обладнання є обмежений. Ресурс обладнання. Чим більше навантаження, тим менше ресурс обладнання. Відповідно, щоб відновити той ресурс, треба виводити обладнання в ремонт. Що нам дуже вкрай важко зараз це робити, бо ми повинні виробляти цю електроенергію. Всіма можливими способами. Відновити роботу ТЕС не так просто, пояснює керівництво електростанції. На виготовлення такого трансформатора потрібно щонайменше рік. Раніше їх виробляли в Україні, та через війну завод не працює. А замінити цей трансформатор на європейський технічно неможливо. Такого трансформатору, як цей стояв на цьому блоці, такого в Європі немає. Він, можливо, є там в ближньому закордонні. Це питання зараз опрацьовується. Якщо такі є, то ми будемо намагатись його звідти привезти. Або, якщо не вдасться це зробити, то будемо тоді замовляти в Китаї або в Польщі. Дороговартісного обладнання потребують і інші електростанції. Від початку війни більше 20 разів росіяни били по енергетичних підприємствах. Швидко відновити їхню роботу не вдасться, кажуть у компанії, подекуди на ремонт знадобляться роки. Треба розуміти, що у найближчі місяці відключення все ж таки будуть, навіть якщо не будуть нових обстрілів. І тому що відновити ті пошкодження, які є у короткий проміжок часу, неможливо. Відновлення буде займати місяці. Раніше у компанії електроенергію експортували за кордон. Сьогодні всі кіловати з електростанцій залишаються в Україні. З 11 жовтня експорт електроенергії з України був припинений. Більш того, починаючи з 1 січня, в окремі дні, коли дозволяє
ситуація. Україна імпортує електроенергію з європейських країн, що додатково допомагає балансувати енергосистему України. Це Словаччина, це Угорщина, це от найближчі країни, де ми у нас є мережеві перетини. Не лише електрикою, але й обладнанням Україні допомагає майже вся Європа, Штати, Канада, Японія. Чи не найбільшу підтримку надають литовські колеги. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.